Це поля фільтрації Гнідавського цукрового заводу, територія Боратинської громади. Відеокамера не передає запах, який шириться тут. Як розповіла керівниця відділу екології міськради Оксана Тарабанюк, спеціальна технічна споруда для відстоювання стоків цукрового виробництва працює з 1968 року. Відтоді до початку роботи заводу «Біопек» ніколи специфічного запаху тут не було, каже еколог. З її слів, це підприємство орендувало поля фільтрації Гнідавського цукрового заводу і скидає відходи свого виробництва. З цього періоду ми фіксуємо ось такий специфічний, дуже неприємний запах, який поширюється територією міста. Є підозри, доказів у нас немає, що час від часу скидається в каналізаційну міську централізовану мережу, і тому цей запах поширюється в різних районах міста, віддалених від цього об'єкта, де ми сьогодні знаходимося. Саме відходи виробництва біоетанолу «Мелясна барда», яка потрапляє на поля фільтрації, асенізаційним транспортом спричиняє неприємний запах. Про це розповів Олег Гелета, головний спеціаліст відділу екології. Він показує стічні води, які йдуть мережею від Гнідавського цукрового заводу. Каже, такі поля фільтрації повинні бути тут скрізь. Це суто стічні води, тут після цього, як вона заповнюється, ця карта, вона осушується. Дефекат, тобто цей корисний ґрунт, вивозиться, продається підприємствам сільськогосподарським як добриво для, ну, на поля. Працівники відділу екології розповіли, щодня отримують звернення від громадян, які скаржаться на неприємний запах. Більшість надходить саме звідси, розповідає Оксана Тарабанюк. А також смердить у районі вулиці Львівської і ДПЗ. В районі Львівської, ГПЗ, ну і тут в центрі час від часу буває. Я знаю, що це з цього цукрового заводу, там отстойники зробили, знайомі розказували. Голова кружиться, запах не той, що треба, ввечері більше. Ось зараз біля Луцеська в цьому районі найбільше, бо я тут часто буваю, недалеко живу. І такий неприятний воздух. Дуже дошкуляє. Я працюю, ну, наприклад, в районі Львівської, то там взагалі неможливо. Ну, неприємно, ну, не знаю, ходити. Таке вдихати. Щодня до 25 звернень надходить і на адресу муніципальної варти про сморід у різних районах міста. Про це каже керівниця відділу групи швидкого реагування Юлія Гоголь. І додає, цього року тричі фіксували порушників несанкціонованих скидів нечистот. Тричі зафіксовані факти скиду мелясної барди працівниками приватного підприємця по товарно-транспортних накладних. Це йшло приватне підприємство «Біопек» цукрового заводу. Останній факт 20 червня було зафіксовано скид мелясної барди в об'ємі 17 тонн. Візуально це був звичайний мас, нічим не приглядний, а коли ми підійшли ближче, ми побачили, що це асенізаційна машина з відповідним шлангом. Ми намагалися зустрітися із керівництвом біоетанольного заводу, але на робочому місці їх не застали. Взагалі нема нікого з керівництва. А коли вони бувають загалом на роботі? Ну, зараз не предсказуємо. Давайте залиште заявку, листа, і все, я передам керівництву. Он 72. 66-99. Луцька міська рада зібрала підписи містян і звернулася до профільного міністерства, прем'єр-міністра України щодо проведення позапланової перевірки діяльності товариства «Біопаливна енергетична компанія». Відділ екології надіслав лист до обласної прокуратури та Держпродспоживслужби, аби останні надали перелік точок для відбору проб повітря та інгредієнтів, за якими можна підтвердити негативний вплив на здоров'я людей.